Восени до поліції Заводського району звернувся місцевий підприємець, який сказав, що став жертвою афери. У пошуках вантажівок для транспортування 100 тонн сої він звернувся по допомогу до знайомого, який звів його із посередником. Посередник замінив отримані від підприємця товарно-транспортні накладні і сказав водіям доставити вантаж до іншого перевантажувального терміналу, звідки товар був експортований за кордон. Підозрюваний за таку оборотку отримав майже 35 тисяч доларів. Почему следственные действия происходят? Без понятия. Вы можете пояснить, причастны к какому-то правонарушению? Нет, мне еще ничего не вменяют, я не знаю. Меня ни в чем не подозревают, нигде я не свидетель, ни в чем, поэтому я не имею понятия. Ребята ничего не говорят. Ранее вы судимы, нет? Нет. В результаті слідчо-оперативних дій правоохоронцям вдалося встановити особу та місце знаходження зловмисника. Ним виявився 35-річний раніше судимий миколаєвець. Наразі йому оголошено про підозру у скоєнні шахрайських дій у великих розмірах. За скоєнне чоловікові загрожуватиме до 8 років позбавлення волі. В результаті обшуків вилучено товарно-транспортні накладні, гроші та інші речові докази, які вказують на вчинення шахрайських дій. Наразі триває слідство. Найближчим часом чоловікові буде обраний запобіжний захід.